Розрахуватися в громадському транспорті карткою незабаром – це стане можливим в Ужгороді. У міській раді вже розробили чіткий механізм роботи. Валідатори нового покоління працюють на пайпас з усіх карток, які ви маєте, будь-яких банків світу. Щитує QR-код на електронному носії. Це може бути годинник, це може бути телефон і все решта, що дає можливість читати QR-код. Якщо пасажир не має ні магнітної картки і немає ніякої картки, сів в автобус, він має можливість у водія придбати таку саму карточку. Водій має той самий комп'ютерний термінал, який видає цю карточку. Обладнання в міський транспорт закупить Приватбанк. За це від ціни проїзду отримуватимуть 7%. Обіцяють також виготовити картки для всіх жителів. Якщо в автобусі 3 входа, то ми готові забезпечити на кожен автобус 3 валідатора, щоб при вході, кожному вході в автобус був валідатор. Плюс банк бере на себе зобов'язання. Якщо валідатор вийде під час руху автобусу, вийде з ладу, ми забезпечуємо його або ремонт на протязі або заміну. Заступник міського голови Ігор Фартушок каже, за допомогою цієї системи дізнаються і точну кількість пільговиків, які користуються громадським транспортом. Адже у пенсіонерів буде своя картка з відміткою «Пільга». Вона буде спеціально розроблена для пільгових категорій, щоб водій бачив, що це пільговик. Чому? Тому що для пільговика, пільгової категорії, в будь-якому випадку, крім карточки, яка дає право на перевезення, має бути документ, який підтверджує його право на проїзд. Облік кожен день автоматично комп'ютерна система це все веде і видає в кінці дня. Ми можемо знати кожен день, скільки пільговиків проїхало цього дня і яку суму банк повинен перерахувати конкретному перевізнику. Варто додати, в Мукачеві системою електронного квитка користуються вже давно, як і в інших обласних центрах країни. Ужгородські ж чиновники запевняють, так довго працювали над проектом, аби зробити його досконалим.